Доброго дня, шановні українці, Доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Єршувець, жителі міста Сокір'яни дуже зраділи сьогодні. Зраділи, тому що прочитали новину про те, що у нас в області створена комісія по боротьбі з корупцією на чолі з паном Русланом Володимировичем Домніцяком, заступником голови Чернівецької ОВА. Дуже зраділи і пропонують мені. Передати певну інформацію пану Руслану Володимировичу Домніцаку. Вони дадуть перелік осіб організацій, яких потрібно перевірити в місті Секіряни. Починаємо, звичайно, з нашої Секірянської поліції. Шановний пане Руслан Володимирович Домніцак, у нас в Секірянській поліції є оперативник, який відпочивав на Буковелі. Оперативник карного розшуку. Він відпочивав на Буковелі, постив фотки. Він під час війни придбав два автомобіля, собі, і дружині, джипи. Він має двоє квартир в центрі міста Сікіряне. Ця людина, на думку жителів міста Сикіряне, живе незаконно, збагачується незаконно під час війни. Ця людина причетна до продажу незаконного, начебто білих білетів. Та опікунств. Він працював у зв'язки з депутатом Сокір'янської міськради. Депутатша писала папери, передавала в міськраду, начебто там якась висока чиновниця, бабка Йошка ці документи підпис ставила, а цей оперативник був, як кажуть, зв'язковим. Кришував це все. Перевірте сукірянську поліцію, перевірте статки наших поліцейських, хто збагатився незаконно під час війни, перевірте буковинського поліцейського нашого буковинського оперативника рошуковці тому що, на думку жителів міста Сикір'яни, поліція повинна подавати приклад в боротьбі з корупцією, хабарництвом і подавати приклад в боротьбі за законність і конституцію в нашому місті Сикіряни. А у жителів міста Секіряни є якісь великі сумніви. Перевірте поліцію і почніть перевірку з Буковинського нашого поліцая, як люди його називають, з оперативника, який відпочивав в Буковелі. Хай вам Бог допомагає, Руслан Володимирович, з пошаною жителям міста Секіряни, з надією, що ви таки поможете жителям міста і Секірянської громади побороти корупцію. Почнемо з Богом.